ще бути молодими, здоровими і багатими. Та за примхою долі кожен з нас може потрапити на лікарняне ліжко. І не все в даному випадку вирішують вміння ескулапів, адже ліки можуть бути неякісними. Де шукати якісне? Сьогодні у передачі. Панове, оскільки ми вже тепер не державне телебачення, а суспільне, то перше, що зробила наша знімальна група, ми пішли в народ і запитали, чи задоволені люди якістю і ціною ліків, і що вони чули про фальсифікат. З лікарні йду якраз. А що думаєте про лікарні? Весь час дорожче і дорожче. Ви розумієте, долар падає, а чому дорожче, я не знаю. Навіть от в лікарні. Один день брала шприці гривня 18, другий вже 2, а тут 2,40. Як? Соціальна аптека, 2,40 одноразові шприці. А те, що ми заплатимо дорожче, це є гарантія якості? От ви щось чули про фальсифікат, який є? Я не впевнена в тому, що вони добрі. А що ви чули про фальсифікати? Ну, я чула, що багато є підробок, є багато харківські там знайшли тих мошенників, що вони дату стирали, і навіть ті лікарства, які діти лікують ракові захворювання, навіть ті були підроблені. То що вже казати, що за каші? І коли знають, що то для дітей, і знають, що то ракова хвороба, що то діти збирають всій світ гроші на то лікування, а вони підроблені дають, вони не добрі зовсім, тому що вони прострочені. А у вас таке бувало, що от ви приймаєте ліки, ефекту немає, або вони не такі на смак? Так, таке бувало, так. І куди ви тоді звертаєтесь? А тут нема куди звертатися, що в нас щось десь можна добитися. Викинуло на тому кінець, або не п'єш, вони валяються вдома, тоді робиш порядок і викидаєш. Богу дякувати, не дуже часто доводиться купляти, але наскільки я чую від знайомих, що якість ліків в нас потребує кращої бути. А чи бувало таке, що ви пробуваєте курс антибіотика, а результату ніяк? Бувало. Так, бувало. Чула, що до 90% ліків. Ще добре, якщо в якісь ін'єкції входить просто дистильована вода, якщо воно... Ну, я чула, багато чула від того, що ліки... У нас в Україні ліки фальсифіковані. Просто не було таких, знаєте, потреб, щоб дуже там якесь дороге чи дуже щось таке, то не можу сказати. А тим, що купую, то, в принципі, задоволена. А про фальсифіковані ліки щось чули? Ні, мені не попадалося, слава Богу. Давайте я краще не буду на це питання відповідати. Та, звичайно, доводиться купляти, ну, а про якість говорити не можу, тому що ну, порівняти щось з чимось ну, тяжко. Чи чули щось про фальсифіковані ліки? Чула, звичайно. А що ви чули? Що продають фальсифіковані ліки, що виготовляють їх десь в підвалах чи там ще. Але щоб так досконало, не можу сказати про це. А ви вірите в те, що в аптеках їх дійсно багато, цих фальсифікованих ліків? Ну, думаю, що так. Ну, чи багато, не знаю, але те, що вони є, то однозначно. А як застрахуватися? От як купити дійсно якісне і не дуже дорого? Ну, не знаю, напевне, треба якихось експертів питати, можливо, десь щось вичитувати в інтернеті. Я купувала ліки, навіть я купила цитрамон. Дарниця я купувала, він нормальний. Купила і інший, він мені не допоміг. І тому я згідна тим, що 70-80% ліків – це фальсифікація. От. Але це все залежить від нашої держави. Ми ж знаємо прекрасно всі, хто тим керує, хто тим, який сертифікат, хто тим керує. Я чула за Мартиненка, що є така особа в нас в Україні. Ви знаєте, я зверталася до тернопільських фармацевтів. Так. Вони кажуть, менше, ніж 10%. Неправда. Люди знають таких людей, які лікують рак. Це здається, би це гріх тяжкий. Ну, цитрамон, це Бог з ним. Ладно, це ще таке от копійки. А цитрамон найходовіше. Так, от. А люди від раку кажуть, то вже щастя, що вони купують, наприклад, в ампулах воду, так? Чи щось там таке. А це взагалі, а люди від раку, які лікуються, вони платять тисячі. Тисячі і фальсифікат. А на ваш погляд, от що більше підробляють? Більше підробляють те, що ходове, чи те, що дорожче? Те, що ходове.
підробляють це те, що ходове, тому що вони на кількості. Вони на кількості, так, так, так. Ну і дороге теж, я згідна з тим. Це 100%. Гроші заробити. Так, то, чи так будуть люди здорові чи ні, це нікого не стосується. Гроші, щоб були в кишені у цих виробників, а здоров'я людей нікого не цікавить. Що маємо зробити ми самі, що держава, щоб нас не ошукали? Що ми повинні, мабуть, гідність свою перш за все піднімати, бо вона відсутня у українців, і все байдужість. Що дали в руки, то й купили. Ніхто, навіть візьміть, коли треба заяву або якийсь договір підписати, хто його читає? Ніхто не читає, підписався і все, а потім за голову хапається. Так само в банках і всюди, в цих будівельних організаціях. І люди, ну я можу сказати тільки вам, що у нас страждає освіта в першу чергу і виховання. Якби люди активно навіть вимагали ті сертифікати, якби купуючи ліки, вони роздивлялися, хто виробник, анотації до цих ліків вимагали, знали б, от так, провізор чи хто там стоїть в аптеці, сказала, що це від цього, і не треба йти до лікаря. Вже ми всі знаємо, або по телебаченню взагалі. Взагалі дивуюся цим рекламам всіх медичних препаратів, тому що ну як можна лікуватися, дивлячись. Я ще скажу, купила таку книжечку, Боже, як вона називається зараз, гоміопатія. Я думаю, що це таке, мені просто цікаво було. Ну люди думають, що це лікування травами, а насправді це лікування людини з індивідуальним підходом до кожного. Тому що один має таку вагу, другий таку, реакція на різні ліки, а у нас підеш в лікарню, тобі лікар випише і 100-кілограмовому, і піде одну і ту ж дозу, і одні ті самі ліки. Ніхто в тебе не запитає, чим ти хворів раніше. Купуємо ліки. А чи задоволені ціною і якістю? А ціною не задоволені, та й якістю українських виробників не дуже задоволені ми. Чому? Ну, мені здається, що більш домішок є, ніж діючі речовини в ліках українських. Чому ви так стверджуєте? Приймали ліки, не було ефекту? Ну, українські ліки так буває інколи, що приймаєш, немає того ефекту, на який очікуєш. А от закордонні, вони більш діючі, і ми бачимо, що лікарі, вони також більш рекомендують закордонні покупати ліки. А ще чули щось про фальсифікат в аптеках, фальсифіковані ліки? Фальсифіковані ліки? Ну я з цим мало пов'язаний, мені здається, що і таке можливо в нашій країні. Але ви не стикались? Ні. Отже, панове, от що ми почули. Що зачепило нас найбільше з того, що ми почули? Я так думаю, що найбільше це зачепила цифра 90% ліків. Чи це так, чи не так? І от, власне, ми з людьми поспілкувалися. На вашу думку, звідки взялася ця цифра? Ну, напевно, з телебачення і з радіо. Тому що я теж чула цю цифру, і я абсолютно з нею не згідна. З такою величезною кількістю фальсифікованих лікарських засобів. Навіть якщо говорити про неякісні лікарські засоби, то цей відсоток набагато менший, ніж от озвучують фальсифікат. З вашого дозволу я декілька слів скажу, своє бачення як фармаколога з великим стажем роботи. Ну і, власне, коли я йшла сюди в студію, я трішечки освіжила, як то кажуть, свої знання в цій сфері. По-перше, треба розрізняти деякі терміни. Значить, фальсифіковані ліки – це практично термін, який вкладається в інше поняття, так звані контрафактні лікарські препарати. І ще один термін треба, щоб люди знали – субстандартні. Так от, коли йдеться про контрафактні лікарські препарати, то сюди, в тому числі, входять так звані чорні фальсифікати. Оце те, що люди говорили про відсутність активної речовини або там якусь дистильовану воду, оце мається на увазі насамперед чорні фальсифікати. –
Частка чорних фальсифікатів, в принципі, в усьому світі невелика. Більше, коли йдеться про фальсифіковані лікарські препарати, мається на увазі контрафактні ліки. А сюди входить також протерміновані, тобто ті, в яких закінчився термін придатності, ті, які зберігалися неналежним чином, перевозилися неналежним чином, відповідно, вони могли втратити свою активність. І, ну, от, власне, оце остання теза, вона насамперед стосується не тільки таких лікарських препаратів, які ми бачимо в аптеці, але й групи вакцин. Там дуже важливо ретельне зберігання в холодильнику. Мабуть, це всі знають люди, що вони повинні належним чином зберігатися. Але люди і самі не дотримуються цих правил. Безперечно, так. Приносять з аптеки так, ліки, можливо, так, вони так, там можливо, і стояли в холодильнику. Можливо, десь на вікні тримають і таке інше. Що я хочу ще сказати? Загально світові дані статистичні свідчать про те, ну, мене, чесно кажучи, так, також трішки ці цифри вражають, я не впевнена, що вони абсолютно об'єктивні, але дані, скажімо, по Сполучених Штатах Америки, в них рівень, і оце тут звучало, якась з жінок розказувала, що імпортні препарати більш надійні ніби, так, і вони завжди активні. Мужчина розповідав, що найчастіше їх призначають. Так. Але річ у тому, що по Сполучених Штатах Америки кількість контрафактних препаратів, по їхніх даних, 10-20%. Так. В європейських країнах ця цифра до 8%. Стосовно України, на жаль, і всі учасники сьогоднішньої бесіди, мабуть, це підтвердять, що в Україні ми, на жаль, до сьогодні не маємо об'єктивних цифр субстандартних, контрафактних лікарських препаратів. Це зв'язано з багатьма причинами. Я думаю, що колеги підтримують і більше розвинуть цю тему. Але в Україні статистика свідчить, що кількість контрафактних препаратів 1,5% до 1,8%. Ну, безперечно, що ця цифра може коливатися з року в рік і відповідно до того, які препарати зареєстровані в нас в Україні. А щоб у нас дійсно була статистика, і ці статистиці можна було би довіряти, треба було би, щоб ця людина, яка думає, що її ошукали, її самі важко визначити, що це за ліки. Чи вони контрафактні, чи субстандартні, чи вони неякісно зберігалися, чи це одразу можна сказати, що там не було діючої потрібної речовини, потрібно звернутися в правильну інстанцію. Так? Так, чи до вас хоч раз... Чи до вас хоч раз, пане Анатолію, хтось звертався з ошуканих пацієнтів? З ошуканих пацієнтів, що стосується безпосередньо лікарських засобів, ну, до мене ніхто не звертався. І якщо відверто, я про такі випадки не чув. Але хотів би звернути увагу наших телеглядачів на наступне. Коли появляється нова стаття в Кримінальному кодексі, значить проблема вже переросла певний рівень, і з нею треба боротися на державному рівні. А коли з'явилася нова зокрема, стаття? От я хотів якраз це сказати, в 2011 році і в Кодексі про адміністративні правопорушення, і в Кримінальному кодексі з'явилися відповідні статті. Спочатку в Кодексі про адміністративні правопорушення так і була стаття, там фальсифікація лікарських засобів. Чомусь пізніше законодавець в 2012 році її перейменував, назвав порушення обмежень, встановлених для медичних і фармацевтичних працівників під час здійснення ними професійної діяльності. Хоча в Кримінальному кодексі в нас з'явилася стаття 321 «Фальсифікація лікарських засобів або обіг фальсифікованих лікарських засобів». Зразу скажу вам, що частиною третьої цієї статті передбачено найвища міра покарання в нас – це довічне позбавлення волі. Тобто, якщо за це, ну, це звичайно, що мають бути тяжкі наслідки, смерть людей, але я думаю, що якщо законодавці вирішили таку міру покарання, значить, дійсно, проблема існує і з нею необхідно боротися. Анатолій, хочу уточнити, смерть людей через що?
Це через те, що не змогли вилікуватися, тому що не було діючої речовини потрібної в цих ліках, чи через те, що це були зовсім не ті ліки, що там було щось шкідливе? Ну, написано, от фальсифікація лікарських засобів або обіг фальсифікованих лікарських засобів, якщо вони спричинили смерть особи або інші тяжкі наслідки. Тобто я так розумію, що повинно бути причинний зв'язок між вживанням цих фальсифікованих ліків і настанням смерті особи. Власне, Володимире Васильовичу, тут, я думаю, вже треба звернутися до вас, адже ви безпосередньо маєте справу із хворими, із лікарськими засобами. Чи бувало таке, що ліки призначаєте, і хворий їх точно пропив, чи прокололи йому ці ліки, а ефекту немає? Від антибіотика не пройшло запалення, або збиває людина тиск, а тиск залишається високим. Шановні колеги, я хотів би додати наступне, що ця цифра, яка прозвучала, 70-90% фальсифікованих ліків, на мою думку, вона є явно завищеною. Ну, це пов'язано, мабуть, з тим, що наші пацієнти неправильно оцінюють ефективність лікувальних засобів. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вони не мають належної освіти, безумовно, і з тим, що вони не можуть правильно оцінити ефективність даного препарату. Тому що ефективність препарату оцінювати може тільки той, хто володіє медичною освітою, тобто лікар, а не пацієнт. Пацієнт, він має тільки суб'єктивну оцінку, тобто по загальному стану. А оцінювати можна, потрібно по загальному стану, клінічній картині, по лабораторних інструментальних даних. І таким чином маєте оце цілісне уявлення, ми можемо сказати, є від цього препарату ефект у пацієнта, чи він відсутній. Але має, мабуть, пройти певний час. Але кожен препарат, який отримує пацієнт, він має термін, його ефект проявляється не зразу. Деякі препарати, тому що терапія буває різна. Буває терапія, фармакотерапія симптоматична, коли ми усуваємо симптоми захворювання. Терапія патогенетична, коли ми впливаємо на механізми захворювання. І терапія етіотропна, коли ми впливаємо на причину захворювання. І зрозуміло, що призначаючи ті чи інші препарати, лікар відповідно призначає препарати, які б діяли на, перекривали всі ці види фармакотерапії. І тому зрозуміло, що якщо симптоматично, то призначаючи препарати, ефект яких наступає або моментально, зразу через декілька хвилин, якщо ми призначаємо коронароактивні засоби при болях у серці, нітрогліцерин діє моментально наступає. Але буває, що препарати наступають, антигіпертензивні препарати. Пацієнти приймають їх, а ефект стабілізації тиску може наступити тільки через 10-14 днів. Тобто через оцінка дії препарату через 10-14 днів. А є препарати, коли їх ефект розвивається тільки через місяці. Тобто це є повільно діючі препарати, наприклад, хондропротектори. Mm-hmm. Коли діє, це повільно діючі препарати, коли ефект через півроку, а найкращий ефект через рік, а кажуть деякі автори, ще через 2 роки. Тобто мені здається, що правильна оцінка ефективності препарату може зробити не пацієнт, а лікар. І тому, якщо пацієнт має сумність у тому, що препарат є неефективним, він повинен звернутися до свого лікуючого лікаря, який встановить дійсну причину, чому цей препарат є неефективним. Але у нас, от жінка в своєму коротенькому інтерв'ю сказала, що у нас всіх лікують за однією тою самою схемою. І одній людині ця схема може допомогти, а для іншої та сама схема не діє. Зрозуміло. Буває таке? Буває. Справа в тому, що Міністерство охорони здоров'я і сучасна наша медицина, медична практика має певні стандарти, протоколи лікування кожного захворювання. Ці стандарти передбачають перелік тих препаратів, які повинні призначитися пацієнту, у якого виставлений той чи інший діагноз. Зрозуміло, що лікар повинен керуватися цими протоколами, цими стандартами лікування. Але в цих стандартах лікування немає чітко прописано, який саме препарат призначити кожному пацієнту. Там є вибір. Міжнародні назви. І там є так звані міжнародні назви препаратів. Тобто препарат призначається відповідно лікарем той, який лікар вважає, виходячи з стану пацієнта. Яке це захворювання, з наявності супутньої патології, оцінювання віку пацієнта, з оцінювання його спадковості. Тобто всі ці фактори враховуються. І тоді лікар підбирає той препарат, який вважає за необхідне. Призначаються препарати різні. Препарати є 2 груп. Є так звані оригінальні препарати або брендові, і є препарати генерики. В Україні сьогодні на ринку нашому близько 90% – це генеричні препарати, а 10% – це оригінальні препарати. Я декілька
слів буквально поясню, щоб люди зрозуміли, що таке оригінальний препарат, а що таке брендовий препарат, генеричний препарат. Оригінальний препарат – це препарат, який фірма-розробник розробила його від створення формули діючої речовини і до впровадження в клінічну практику. На це період часу займає надзвичайно великий. Це великі кошти. Це приблизно в середньому від 8 до 15 років йде на різні препарати. І тому зрозуміло, цей оригінальний препарат, він є якби еталоном у ряді своїх препаратів. У ряді, наприклад, антигіпертензивних засобів. От приклад препарат енелеприл. Його оригінальний препарат, його назва Ренітек. А енелеприлів сьогодні безліч є на ринку. І берліприл, і енапи, і енелозиди. Тобто їх і безліч. Але це вже не оригінальний препарат. Оригінальний є один – енелеприл. І тому він дороговартісний, його ціна найвища. Але сьогодні на ринку в зв'язку з тим, щоб здешевити вартість лікування, з тим, щоб препарат став більш доступним для пацієнтів, ми, відповідно, фірми, коли втрачається через 5 років ліцензія на цей препарат, інші фірми можуть закупити субстанцію активну або самі синтезувати і створити так званий генеричний препарат. І тому сьогодні на ринку в Україні 90% генериків. Але тоді постає питання, а чи генеричний препарат відповідає ефективності і безпечності оригінального препарату. І сьогодні є такий показник, який вказує на якість препарату. Це біоеквівалентність. І сьогодні кожен препарат генеричний, який реєструється в Україні, він без біоеквівалентності не буде зареєстрований. Тобто ми можемо стверджувати, що генеричні препарати, які сьогодні є в Україні, які дешевші по своїй вартості, не поступаються за ефективністю і безпечністю оригінальним препаратом. Тому, безумовно, ось ці препарати сьогодні широко застосовуються. Препарати, які не мають біоеквівалентності, вони, відповідно, не можуть бути зареєстровані. Правда, я хотів би зазначити, що є ще ряд показників. Є так звані поняття фармацевтичної еквівалентності і поняття терапевтичної еквівалентності. Володимир Васильович, напевно, для людей це надто все ж таки складно. З вашого дозволу. Їм би хотілося, напевно, зараз почути, чим все ж таки керується лікар, призначаючи один препарат за такою безлічі препаратів. І є таке явище, досить часто ми можемо побачити в черзі в поліклініці людей з такими специфічними чорними валізками, це представники фармацевтичних компаній, які заходять до наших терапевтів і про щось там з ними домовляються. Так? І от люди так досить нашорошено ставляться до таких от візитів, так? Тому що де у нас гарантія, що нашого лікаря не завербували? Можливо, він би нам мав призначити щось ліпше, хоча ми щойно почули, що всі препарати діють добре, якщо їх вже зареєстрували, так? Але от все одно така упередженість, вона залишається. Як з цим бути, як подолати оцей стереотип, так? І чому ж ці люди, чому вони приходять? Безумовно. Сьогодні в кожному лікувальному установу приходить велика кількість представників різноманітних фармацевтичних фірм і компаній. І вони приходять з метою, безумовно, метою рекламувати свою продукцію, свої препарати, для того, щоб ми могли, лікарі, клініцисти, могли використовувати її в клінічній практиці. Сьогодні ця робота вже регламентується законом, є законодавство, яке забороняє агітувати і, відповідно, матеріально винагороджувати лікарів за використання відповідних засобів. І є сьогодні такий кодекс, який підписало багато фармацевтичних компаній в Європі, EPFIA називається. І цим кодексом сьогодні вже і багато компаній наших фармацевтичних, вже відомих, підписались під ним. Відповідно, який говорить про те, що ці компанії будуть чесно працювати з лікарями лікувальних закладів. І зрозуміло, що ми хотіли, щоб таких компаній, які приєднались до цього кодексу, було більше і більше. Проте я хотів би зазначити, що лікарі, перш за все, висококваліфіковані, як молоді, так і ті, що мають вже великий досвід, при призначаючи препарати, вони, на мою думку, в більшості випадків, у більшості, я наголошую, користуються тими препаратами, по-перше, які відповідають тим нозологіям, тим тої патології, яка є у даного пацієнта. І користуючись тим, що я казав, стандартами лікування. Безумовно. А вже ось вибір препарату. Мені здається, тут лікар вже кожен підходить індивідуально. Тобто, враховуючи свій власний клінічний досвід, який він має, досвід застосування цих препаратів в своїй практиці раніше з такими подібними захворюваннями у пацієнтів, безумовно, враховуючи, які препарати він повинен вибрати. Якщо він знає причину, він вибирає етіотропний препарат. Якщо знає механізм, навіть патогенетичний, симптоматичний. Тобто, це кваліфікація лікаря. Це мистецтво лікування. І зрозуміло, Володимир Васильович, але люди досить часто
Цим грішать, правда, і лікарі. Вони можуть вчетверте призначити один і той самий антибіотик, тому що він широкого спектру дії, він доброго діє. Якщо я не помиляюся, азінок. Азітроміцин. Так. Азітроміцин, так. Його призначають доволі часто. Чи це взагалі дозвольте, правильно, чи не буде потім дозвольте звикання? Дозвольте мені відповісти на це питання з вашого дозволу, Володимир Васильович. Чому я? Тому що я, ну, давно в мене така є сфера інтересів, особливо це, власне, антибіотикотерапія. Я видала в свій час 2 посібника на цю тему для лікарів і для студентів. Значить, стосовно антибіотиків, мушу сказати, на превеликий жаль, якщо в усіх європейських країнах всі антибіотики – це строго рецептурна група. В нас в Україні можна зайти в будь-яку аптеку, придбати будь-який найновіший антибіотик без рецепта. Це ситуація дуже прикра. Чому? Тому що це призводить, це один із факторів того, що прогресивно, це не тільки стосується України, це в усьому світі, але прогресивно зростає резистентність тих мікроорганізмів, які викликають інфекційні захворювання, на жаль. І настільки зараз ситуація серйозна в усьому світі, що ну, навіть така теза виникла, що вона загрожує, ця резистентність мікроорганізмів, національній безпеці країн. Вплоть до того стоїть питання. Зараз є, існує... Антибіотик, він не діє, а ми думаємо, що це ліки фальсифіковані. Ні, ні, якраз коли ми кажемо про антибіотикотерапію або про застосування антивірусних препаратів, протигрибкових препаратів, тут дуже великий внесок в неефективність їхню може давати оця рівень резистентності. Повторюю ще раз, що рівень резистентності на сьогоднішній день надзвичайно високий. І, власне, навіть, знову ж таки, ще одна теза є на цю тему, що людство повертається до антибіотичної ери. Що це означає? Ну, перший антибіотик появився в 37-му році, так, і це був пеніцилін. Після того дуже багато нових препаратів, зокрема оцей азитроміцин, це група азалідів, один з таких сучасних препаратів ефективних при певних інфекційних процесах. Так от, до появи першого антибіотика батько Маяковського, всі, мабуть, пам'ятають, хто такий Маяковський, так? Так от, батько Маяковський помер від сепсису, від зараження крові, так? Навіть після того, як він вколов пальчик голкою звичайною. Тобто, звичайна швацька голка могла призвести до таких прикрих наслідків. Чому? Не було чим боротися практично. Так от, на жаль, сьогодні ну, не зовсім така, але приблизно така сама ситуація. І, ну, дозвольте, я ще один фактор скажу, тому що в виникненні резистентності такого високого рівня відіграють роль не тільки люди, які купляють антибіотики, призначають без особливих показань, в тому числі при вірусних захворюваннях, де вони абсолютно неефективні. Жоден антибіотик антибактеріальний на віруси не діє. Я би дуже хотіла, щоб всі абсолютно це запам'ятали. Так? Оце одна з найгрубіших таких помилок. Але іноді лікарі, ну, як на будь-який лікарський препарат, в принципі, це не секрет, виникає мода. Тобто починають той самий азитроміцин. Ага, комусь поміг, значить треба і мені застосувати його. Лікарі так само дуже часто йдуть на поводу в цієї тези, так? Як він помагає певному контингентові хворих, то треба, значить, його і далі призначати. Це не зовсім вірно, тому що є спеціальна література, вона дуже поширена. І, в принципі, коли йдеться про застосування будь-якого лікарського препарату, Володимир Васильович також це прекрасно знає, як клініцист, треба постійно слідкувати за новинками. Тому що фармакологія – це одна з тих сфер медицини, яка дуже швидко, прогресивно розвивається. Тобто, якщо людина хоче правильно призначати лікарські препарати, вона постійно повинна, я маю на увазі лікарів, займатися самоосвітою. І призначати пацієнтам самим собі ліки ні в якому разі не можна. І ще одна теза, Володимир Васильович вже про це сказав, що є різні терміни виліковування. Наші люди, як думають, купив таблетки, прийняв, моментально всі симптоми повинні зникнути.
Чи таблетки треба приймати правильно? Люди не враховують. Добре знати, що з чим комбінувати. Хвороба виникає впродовж багатьох років, десятиліть, накопичуються оці патологічні зміни, і не можна в один момент це все ліквідувати, на жаль. От оце також одна з таких помилок. І за порука успіху, мабуть, те, що цей курс його треба пропити, і пропити його правильно. Так. Тому що люди часто економлять кошти і починають собі знижувати дозу препарату. Так. Я хотів додати ще, що справа в тому, що мені здається, що такі помилкові призначення одного антибіотика декілька разів одному і тому ж пацієнту, мається на увазі при тих подібних захворюваннях, це пов'язано з тим, що лікарі, на превеликий жаль, мабуть, порушують основні принципи антибіотикотерапії, які він повинен знати. Що призначати антибіотики треба тільки тоді, коли ти впевнений, що це є інфекційне захворювання. І призначати антибіотик на той термін часу, і коли визначити, чи цей антибіотик відповідає, має ефект чи не має. Тобто це повинно бути оцінено через 2-3 доби, тобто через 48-72 години. Через 48-72 години, якщо ефекту від препарату антибіотика не наступило, значить ми повинні або змінити антибіотик, або збільшити дозу, або призначити комбіновану антибіотикотерапію. Це дуже важливий фактор, тому що антибіотики – це не просто такі препарати, які тільки призводять до того, що резистентність. Антибіотики впливають на імунну систему, вони впливають на мікробіоциноз кишківника, а це саме мікробіоциноз кишківника відповідає за імунітет, за всмоктування біологічно активних речовин, таких як вітаміни, мікроелементи, які знову ж таки впливають на імунітет. І таким чином замкнути коло. І тому антибіотикотерапія правильна, це дуже важливий момент. І я ще раз хотів наголосити, як тут сказала вже Катерина Андріївна, що самолікування, а в Україні 60% населення займається самолікуванням, на превеликий жаль. І це цифра, яка порівняно з іншими країнами високорозвинута, де тільки 1-5% займається самолікуванням. Це вказує на те, що, мабуть, тут недопрацьовує не тільки медичні заклади, а саме санітарно-просвітницька робота, виховання наших людей в тому, що не телебачення і не сусід повинен лікувати, а повинні лікувати пацієнти, лікарі, які запросили в студію на телебачення. Для цього мають відповідну освіту. Володимире Васильовичу, окрім антибіотиків, люди часто скаржаться, що приймають знеболювальне, ефекту немає. Чи може бути звикання до знеболювальних? Тут ви назвали цифру 48 годин, і щось вже стає зрозуміло, чи діє антибіотик, чи він не діє. А як зі знеболювальним? Як з ліками, які збивають тиск? На них також були скарги. Так? Зрозуміло, що будь-який препарат, який застосовує пацієнт, він має відповідно початок розвитку ефекту. Спочатку це початковий ефект може наступати через декілька хвилин, залежно від препарату, і потім є максимальний ефект, і потім поступово згасання дії ефекту. Я вже сказав, що якщо ми використовуємо у людини високий артеріальний тиск, зокрема, такий стан, як гіпертензивний криз, він є невідкладний і екстрений невідкладний. Якщо екстрений, треба надати допомогу буквально протягом години, тому що це загрожує життю пацієнта, наприклад, розвиток інсульту, інфаркту, розшарування аневризми, тоді ми повинні призначати препарати, які швидкодіючі. Такі препарати є сьогодні в нас. Це препарати такі, як ебрантіл, наприклад, препарат. Це такі препарати, які вводяться внутрішньовенно, як правило, ці препарати для того, щоб зразу 100% поступлення було в кров і, відповідно, ефект розвивався миттєво. А якщо ефект не потрібний такий швидкий, тоді ми можемо застосовувати препарати сублінгвально, тобто перорально або внутрішньомазово. І для цього є різні групи препаратів. Зрозуміло, що при внутрішньовенній ін'єкції, безумовно, ефект наступить буквально через декілька хвилин і тиск знижиться. Це саме стосується обезболюючих засобів. Якщо ми будемо призначати обезболюючі засоби внутрішньомазово чи внутрішньовенно, то ефект буде в першому випадку більш повільний, в другому більш швидкий. При пероральному прийомі, безумовно, ефект буде залежати від багатьох чинників. Як приймає цей препарат пацієнт? Наче? Чи приймає він з їдою? Чи приймає після їди? Тому що їда сама, вона теж може впливати на так звану біодоступність препарату і, відповідно, на швидкість розвитку ефекту. Тому це дуже важливий фактор. І тому я ще раз хотів би наголосити, що неефективність препарату не значить, що препарат неякісний. Це значить, що неправильно був проведений прийом препарату. Тому в клініці є таке поняття, як режим дозування. Режим дозування передбачає дозу препарату, шлях введення, кратність введення, тривалість введення і взаємодія з їжею. Тому, коли пацієнт правильно його донести ось ці всі моменти, то мені здається, що ось ця цифра 90% суттєво знижиться, тому що ефективність препаратів буде явно підвищеною.
Тому я ще хотів би додати, тут на початку говорили, що про кількість фальсифікатів в Україні. Ось я собі згадав цю цифру, я буквально недавно читав в інтернеті, в Україні, що в Україні фальсифікату, це останні дані, не знаю, наскільки вони правдиві, я з ними поділюся, це від 1 до 5% фармацевтичного обігу лікарських засобів. А звідки такі дані? Ці дані я отримую в інтернету, це з державна лікарська служба України була, якесь там було круглий стіл, і та цифра прозвучала. Олена Петрівна, мене найбільше зачепило, от коли ми переглядали цей невеличкий сюжет, те, що не довіряють українським лікам. Нам, мабуть, найлегше контролювати те, що відбувається у нас, так? І було би правильним підтримати саме українського виробника. Але навіть от в моїй історії невеличкій, так, яку я виклала попередньо в сценарії, була історія про індійський антибіотик, коли лікар сказав, що його невигідно підробляти, і тому є гарантія того, що це дійсно якісні ліки. От, будь ласка, що ви думаєте про українські ліки, і чому українці, власне, мають лікуватися індійськими ліками? Ну, на рахунок індійських препаратів хочу вас засмутити, тому що з оцих останніх розпоряджень і взагалі тих, що, як правило, підробляли, то більша половина з них була досить таких поширених індійських лікарських засобів. Кетаново обезболюючий, фестал. Мабуть, тому що вони ходові. Цистони і так далі. ОМС, були розпорядження що з підозрою на фальсифікацію власне отаких індійських лікарських засобів, відомих фірм індійських, які давно вже на нашому ринку і зарекомендували себе досить непогано. А наші вітчизняні виробники, ну, я вам скажу, що я часто користуюся лікарськими засобами вітчизняного виробництва. Ну, досить подивитися тільки на нашу сьогодні тернопільську фармфабрику. Це вони зараз себе вже, скажімо так, зовнішній вигляд привели до порядку, а почали вони з внутрішнього. В них уповноважена лабораторія відповідно обладнана, в них зроблені ремонти і обладнання цехів, так що Власне, які ліки вони виробляють? Які ліки можемо купувати ті, які виробляють? Наші вітчизняні виробники виготовляють дуже різноманітний асортимент лікарських засобів. І основна Я запитала про те, що виготовляють саме у нашому місті. Ну, досить різноманітні, від харкуючі, противірусні, багато. І багато галенових препаратів, які дуже ефективні і користуються попитом. І навіть за кордон відправляють. Є такі препарати, що більше ніде не виробляються. От цікаво, що. Так, наша тернопільська фармфабрика в цьому відношенні щодо, тому що має. Зараз такі вимоги законодавства нашого українського, вони приведені до нормативних вимог європейських і міжнародних. Якби ми тільки дотримувались тих всіх вимог, то проблем в нас абсолютно не було би таких, як от зараз озвучують ці цифри, 90% фальсифікованих лікарських засобів. Так, я ще буквально декілька слів про дуже важливе питання. От ми тут зібралися, в принципі, фармакологи, так, юрист, представник Державної інспекції з контролю якості. Тобто, ніби люди, які безпосередньо мають стосунок до лікарських препаратів, так, до перевірки їх якості в тому числі. Але я би хотіла наголосити на одному надзвичайно важливому моменті. Ну, мабуть, варто озвучити цифру, яку вона якось висить в повітрі, багато людей десь чули про неї, але це абсолютно офіційні дані. Щорічний дохід фармацевтичних світових фірм становить, ця цифра може коливатися з року в рік, але приблизно це 440 мільярдів доларів. Я так думаю, всі люди розуміють, що в тій сфері, де такі великі доходи, кристальної чесності вимагати це просто неможливо, тому що люди різні, в тому числі, коли йдеться про виробництво лікарських препаратів.
і контролюючі органи, а на сьогоднішній день, між іншим, система контролю якості лікарських препаратів в Україні налагоджена дуже добре, так як на мене. Чому? Тому що є наказ відповідно нашої української державної інспекції з контролю якості, необхідність прослідковувати якість кожного препарату. Але дуже важливий момент. Державна інспекція з контролю якості, оскільки там представники – це профізори, тобто люди з певною освітою, з фармацевтичною освітою, вони можуть зробити висновок про належну якість як такого лікарського препарату, тобто чи він містить, припустимо, якусь активну речовину в належному, в належній кількості. Так? Катерина Андріївна, а коли йдеться, так, легко зробити цей аналіз, щоб виявити, цей що аналіз саме можна робити. Я так думаю, що Олена Петрівна не буде, як то кажуть, повністю деталізувати це питання, але у всякому разі лабораторія є така і в Тернополі, але якщо якісь виникають проблеми, припустимо, з аналізом якості лікарського препарату в нашому місті, можна завжди цей лікарський препарат відправити в Київ, чи через Державну інспекцію з контролю якості, чи через представництво регіонального відділення Державного експертного центру, власне, представником якого я являюся. Я хотіла ще одне дуже важливе питання, щоб всі люди розуміли. Якість лікарського препарату, от, власне, по тих параметрах, які тільки що звучали, це одне. А відсутність ефективності лікування, про що говорив Володимир Васильович, зокрема, це інше. Відсутність ефективності лікування залежить від надзвичайно великої кількості факторів. І я дозволю собі озвучити дуже цікаві дані. От взаємодії лікарських препаратів і їжі. Мабуть, не всі люди знають, що, скажімо, такий продукт, як чорноплідна горобина, вже давним-давно відомо, що вона знижує артеріальний тиск, але водночас вона може зменшити ефективність тих препаратів, які діють як антикоагулянти. Ну, в народі це називається ті, які використовуються для розрідження крові, для попередження утворення тромбів, так, в багатьох випадках. Це одне. Друге, такий популярна така рослинка серед людей, як звіробій, я сама, чесно кажучи, дуже його люблю і використовувала доволі часто, він також може збільшити ризик утворення тромбів. Так от, це тільки один нюанс. Тільки два продукти. А вплинути на ефективність лікарських препаратів, в тому числі, можуть генетичні особливості організму, Володимир Васильович згадував, спадковість людська. Зокрема, така важлива група, ну от якось так виходить, що я більше про ці препарати кажу, про ті препарати, які використовуються для зменшення ризику інфарктів, інсультів, тромбозів глибоких вен, тромбоемболії легеневої артерії, ці всі захворювання, вони потенційно смертельно небезпечні. Від них дуже велика кількість людей гине в усьому світі. Так от, оці препарати, які використовуються фактично для профілактики, чи ацетилсаліцилова кислота, дуже популярна на сьогоднішній день, чи антикоагулянти, так звані непрямої дії, особливо ця остання група, індивідуальна реакція організму на ці ліки може коливатися в надзвичайно широких межах. В однієї людини середньотерапевтична ефективна доза, в іншої людини в два рази більше треба дозу брати, а в іншої людини оця середньотерапевтична доза може призвести до передозування, до смертельних навіть кровотеч. Чому так? Оце якраз індивідуальна реакція організму на застосування того чи іншого лікарського препарату. Знову ж таки, оцінити її може лікар. Ну і ще одна, надзвичайно, вже з вашого дозволу, я все ж таки її озвучу, тому що це дуже важливо. Незважаючи на існування, надзвичайно, ну я б сказала все ж таки, і це не буде перебільшення жорсткого контролю з боку владних структур за якістю лікарських препаратів, не можемо обійтися в цій сфері без допомоги широкої громадськості. І якщо кожна людина, яка стикнеться з побічною реакцією на той чи інший лікарський препарат, а в принципі тяжкі ускладнення, смертельні випадки, які іноді трапляються, як то не прикро, при застосуванні ліків, вони можуть бути зв'язані не лише з тим, що цей препарат неефективний, відсутність ефекту, так? Але він може бути зв'язаний з побічною реакцією на цей лікарський препарат. Так от, є два накази на сьогоднішній день, їх було вже дуже багато, але ну, найбільш свіжі.
Це наказ міністра охорони здоров'я номер 898, який зобов'язує лікарів, провізорів, фармацевтів, медичних сестер, фельдшерів і пацієнтів, в тому числі, вони можуть також долучитися до цієї справи, повідомляти про всі без винятку випадки побічних реакцій, які виникають в процесі застосування того чи іншого лікарського препарату. Причому там не тільки побічна реакція, а там в тому числі і відсутність ефективності. Тобто, це дуже важливо. Якщо всі люди будуть повідомляти, якщо всі лікарі будуть повідомляти, в нас оця статистика, про яку ми говорили, ну, я називала цифру 1,5, 1,8 фальсифікатів, Володимир Васильович до 5% чув таку статистику, так? Так от, нам... А істина десь посередині, так? Ну, я не знаю, чи вона посередині, чи навпаки буде більше, але це дозволить нам реєструвати реально всі випадки або відсутності ефективності, або побічних реакцій, ліків, які на сьогоднішній день використовуються. Це дійсно, це дуже-дуже важливо. Але люди, з якими мені довелося спілкуватися, вони всі як один стверджували, що вони не вірять в ефективність своїх дій. Тобто вони нікуди не звертаються, тому що не вірять, що гроші відшкодують, ліки заберуть. Анатолій, от чим можемо допомогти людині, якщо вона відважиться звернутися або до адвоката, або зателефонувати до Олени, або до Катерини Андріївни? Ну, ви знаєте, в мене улюблена теза, що треба використовувати свої всі права можливості. І свої можливості. От ми привикли, заходимо в аптеку, зразу бачимо табличку. Лікарські засоби обміну і поверненню не підлягають. Я перепрошую, там є дуже важливе слово в цьому оголошенні, яке звучить належної якості. Належної якості. От я хотів якраз і підійти до закону про права споживачів. Тому що закон сьогодні про споживач права... зверне увагу, чи є це слово в табличці. Закон про права споживачів якраз каже, що ліки належної якості. Так. Що таке неналежна якість? Ну, тут от, власне, поясню, що ж таке так, неналежна якість? Як воно повинно бути? Допускаємо варіант, що приходить людина додому і бачить, що вона купила ліки, де срок, термін придатності прострочений. В будь-якому випадку вона має повне право, єдине, що взяти, звичайно, чек, коли щось купив, вона має право повернути ці ліки, їй зобов'язані тут без варіантів, і якщо відверто, я вважаю, тут не треба йти ні до юриста, ні до кого, тому що так, це тут же працівник це... аптеки поверне ці ліки. Далі. А от людина, яка не довіряє аптекарям, так, і не довіряє вона контролюючим організаціям, вирішила сама всіх вивести на чисту воду. Ну, от пішла вона десь там домовилась на... В лабораторії, наприклад, Держсанепідслужби, або пішла навіть в педагогічний. Там також є лабораторії, є люди, які знаються на хімії. Як це домовилась? Вона мусить офіційно це зробити? Ні, вона вирішила сама вивести всіх на воду, знайшла людину, домовилася, давайте зробимо хімічний аналіз. Таке взагалі можливо, в принципі, для вас, пане Анатолію? Це буде дійсно дієва експертиза? Взагалі є поняття належності доказів. В такому випадку це буде з юридичної точки зору взагалі неналежний доказ. Тобто, все рівно є певний алгоритм дій при будь-яких обставинах, як людина повинна діяти. Тобто, виявивши, скажімо, якимось чином порушення своїх прав при придбанні ліків, ну, звичайно, не всі знають про Державну службу з лікарських засобів, але всі знають про управління справ споживачів, знають про міліцію, про прокуратуру. Можна ремарочку невелику? Як вони знають про вивіску, яка є коло каси, що повернення ліків не підлягають. В кожній аптеці є куток споживача, в якому обов'язково вказана адреса, номер телефону Державної служби з лікарських засобів і в тому числі інспекції захисту прав споживачів. Це є дві обов'язкові умови здійснення ліцензійних... Це вказано чітко в ліцензійних умовах провадження господарської діяльності. Правильно, питання не в тому. А які там є документи от у цьому кутку споживача? Що там можна побачити? Повинно обов'язково бути вказана юридична і адреса власника закладу, номер телефону і інформація, куди можна звернутися у разі, якщо виникли сумніви щодо якості. А чи є там алгоритм, як треба діяти, так? Є. Пам'ятка для споживача. Ми розповсюджували таку пам'ятку для споживачів. Вона теж має міститися, ну,
всякому разі аптека, яка себе поважає і яка дотримується вимог законодавства, в неї в кутку споживача є така пам'ятка. Ну, на жаль, не всі знають, як треба діяти. Все ж таки, продублюємо, скажемо ще раз. Валя, знову ж таки, в нас люди не знають того, що, наприклад, той же аптекар, провізор повинен, має, зобов'язаний роз'яснити, надати повну інформацію про лікарський засіб. Тобто, так, людина повинна запитати, я, якщо буду приймати, які побічні ефекти? От я, як водій, ну, постійно за кермом, мене цікавить, якщо я буду приймати цей лікарський засіб, чи воно впливає на мою, ну, реакцію як водія? А в інструкції все це має бути описано. Ну, почнемо з того, що не будете ви стояти з інструкцією там дрібненьким шрифтом написано і коли черга. Тобто я вважаю, що це провізор, це його обов'язок знати принаймні основні правила от прийому побічних. Фармацевтична опіка. Вже декілька років в Україні протоколи фармацевтичної опіки, вони загально доступні. Всі провізори, до речі, повинні їх мати. Їх зараз на сьогоднішній день 36 штук по особливо важливих нозологічних одиницях. Головний біль. Тобто, практично по тих препаратах, які може провізор без рецептів давати в аптеці. Тобто, ті, що люди найчастіше купляють. Так от, оці протоколи фармацевтичної опіки, вони передбачають якраз оті нюанси, про які ви кажете. Ну, там повністю все описується. Отже, якщо, яку інформацію так, має надати провізор перед тим, як взяти гроші за препарат? Ну, в принципі, він, мабуть, на вимогу, по-перше, пацієнта. От пана Анатолія цікавить це питання. Так? Але якщо провізор, скажімо, поцікавиться, приходить стара літня людина, як правило, вона приймає не один препарат, а набагато більше. А є такі нюанси, коли, припустимо, не можна комбінувати, Володимир Васильович про це говорив, не можна комбінувати препарати один з одним, то я вважаю, що в такій ситуації провізор повинен обов'язково, даючи той чи інший препарат хворому, повинен запитати, а чи він не приймає той препарат, скажімо, з яким цей препарат не буде сумісним. Екатерина Андріївна, у нас залишається тільки 5 хвилин, мені підказують. І все ж таки хотілося б логічного завершення. Якщо є підозра, що цей препарат неякісний, так? Як правильно діяти? За цих 5 хвилин ми маємо створити алгоритм, не відволікаючись. Пацієнт звертається до Державної служби з лікарських засобів із заявою. При цьому він має мати обов'язково чек, який підтверджує, що він придбав, і мати з собою цей лікарський засіб. В цій заяві він викладає всі свої зауваження, які він має, чому він, на підставі чого він вважає ці лікарські засоби неякісні. Відповідно, тут є нюанси, тому що на сьогоднішній день діє закон України, який призупиняє функцію частково нашої державної служби в плані перевірок. І такі перевірки, от перевірити якість лікарських засобів, ми зараз можемо тільки з дозволу Кабінету міністрів. Розумієте? І це, як правило, цей процес, от за цей час, що ми не працюємо, з серпня минулого року, ні одного погодження, було в нас декілька заяв, люди зверталися, але жодного погодження на такі перевірки здійснено не було. Якщо так, що не перевірили. Якщо спокійний, нормальний процес в державі, в країні, то люди звертаються до нас, ми йдемо в аптеку, залишають нас лікарські засоби, йдемо в ту аптеку, який цей лікарський засіб був придбаний, вилучаємо зразки, і тоді вже в залежності від того, в нормативній документації, який передбачено аналіз, можемо зробити або ми, або держслужба визначає, в яку уповноважену лабораторію на території України ми цей лікарський засіб відправляємо. І хочу вам сказати, що в нас були випадки, що хоч одна людина, так, їй відшкодували кошти, відшкодували і були визнані неякісними і вироби медичного призначення, і лікарські засоби. Такі, власне, коли процес запущений нормально, за час? Ну, скажу вам, небагато, тому що більшість тих засобів, що зверталися до нас, визнавалися якісними.
Анатолію, якщо перевірка не була проведена. Тут є один нюанс, зразу хотів би заспокоїти глядачів. Це, що існує мораторій зараз на проведення перевірок, він пов'язаний з економічною ситуацією, але дозволено проводити такі перевірки на вимогу правоохоронних органів. Тобто, якщо є якісь такі вагомі підстави, про що я хотіла запитати, що якщо є прецедент, є якщо підстави, людина не вилікувалась або померла, ми можемо щось довести? Звичайно, можемо. Звертаємося тоді в правоохоронні органи. Буде це повідомлення внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. Буде, звичайно, призначена відповідна експертиза вже, чи перевірка за скеруванням правоохоронних органів. І я думаю, що тут проблеми не буде. Хотів би, знаєте, от готуючись до передачі, спілкувався зі знайомими, з друзями. Ми інколи самі можемо визначити, скажімо, для себе певну небезпеку. Якщо люди приймають одні ті ж ліки, от мені казали, подивіться на упаковку. Якщо вона відрізняється від тої, що попередня, ще там щось, шрифт і так далі, це вже є також, тобто я закликаю наших глядачів бути більш пильними і уважними. Всього-навсього. І звертатися, звичайно, до спеціалістів. І, власне, на що треба звернути увагу, щоб не потрапити в халепу. От дійсно, видають нам упаковку. Що я маю запитати, що я маю переглянути, щоб дійсно купити якісне? Які країни виробників переліку ризику? Це дуже тяжко. Що, які країни кращі? Тут важко сказати. Повинні всі країни, в які виробляють лікарські засоби, вони повинні відповідати таким вимогам, як добрі належні практиці, добрі клінічні практиці, добрі фармацевтичні практики і добрі лабораторні практиці. Так. Якщо виробник відповідає всім цим стандартам, то можемо сказати, що ці ліки якісні, ефективні і безпечні і приведуть до одужання чи виліковування пацієнта. Я хотів би ще зазначити, що сьогодні в нашій країні кожен лікар, призначаючи пацієнта, він має можливість ефективні призначити препарати, користуючись ще так званим формуляром, який є сьогодні державний формуляр, є регіональний формуляр і є формуляр лікарських засобів кожної лікарні, де є локальний формуляр, де є перелік всіх препаратів, всіх по всіх групах, які лікарі повинні застосовувати, враховуючи особливості структури захворювань даного регіону. Ці препарати, вони є як вітчизняного, так і закордонного виробництва, вони є доступні, ефективні, якісні і, саме головне, вони є взаємозамінні. Тобто, тут ми можемо призначити препарат, якщо одного препарату немає, то тоді фармацевт, знаючи цей формуляр, він може пропонувати замінити інший препарат, який по своїй ефективності і безпеці буде сприяти той самий ефект, як і ще два важливих питання. Досить часто люди керуються ціною, так? Там, де дешевше, там я і куплю. Чи варто замовляти в інтернеті ліки? Це перше. І друге, чи є гарантією якості те, що ми купимо не за 69 гривень цей препарат, а за 108 в сусідній аптеці? Вартість ліків, мені здається, абсолютно не впливає на ефективність і безпечність препарату. На ефективність і безпечність препарату впливає, перш за все, це стан самого пацієнта, це кваліфікація лікаря, який призначає препарат, і те, як пацієнт має прихильність до лікування, бо так званий compliance. Якщо у людини є прихильність до лікування, а це значить виконання всіх рекомендацій, які дав лікар, то тоді він зможе досягнути того бажаного ефекту. А ліки всі є ефективними. Інакше їх би не зареєстрували, я вже казав, тому що вони повинні мати певні показники, за якими їх реєструють. І я би хотів зазначити, що інтернет-аптеки, які сьогодні є, вони були взагалі заборонені наказом. Зараз вони їх відновили. Вони і заборонені далі. Наказ, далі. Але вони сьогодні працюють. Мови не дозволяють. Дивіться, як вони, я перепрошую, це інтернет-аптеки, це мережеві аптеки, вони просто викладають в інтернет свій прайс. Але все рівно прийти, придбати ці ліки, ви мусите прийти в аптеку. Ви просто, щоб не дзвонити, не шукати, ви можете в інтернеті подивитися. Пані Валентина, одна цифра, 50% фальсифікованих ліків розповсюджується через інтернет. Так. Це статистика. І ще хотів би зазначити, на мою думку, як клініциста, оскільки я працюю в лікарні, все-таки мені здається, для того, щоб уникнути можливості придбати неякісні фальсифіковані ліки, то все-таки треба звернути увагу на те, де ти купляєш лікарський середник. Якщо ти лікарський засіб купляєш в аптеці, яка знаходиться в центральному районі міста,
має велику кількість, ну, вже відома аптека, якщо вона знаходиться в лікувальному закладі, працює, але якщо це якийсь аптечний кінок, який знаходиться на складі чи на зупинці транспорту, то тоді у мене є сумнів в тому, що ці ліки, це моя особиста думка, що там ліки можуть бути фальсифіковані. Я не стверджую, що вони там є, але що можуть такі бути ліки в таких умовах. І особливо, мені здається, торгівля в нічний період часу. Ось коли є можливість придбати ліки, ну, неякісні, тому що це все-таки період нічний час. Ми знаємо, у нас є нічні аптеки, які працюють вночі, коли, а це може бути такі аптеки. Тому, мені здається, тут треба звернути на це увагу теж, бути більш пильним, як сьогодні сказав наш шановний адвокат. Пані Олено, ви хотіли заспокоїти глядачі? В нас нічні аптеки, або говоріть одночасно. Функціонують при великих мережах, а вони собі такого, як правило, не дозволяють. І ну, такі перевірені часом вже аптеки. Але я повністю згідна, що треба, ну якби кожен пацієнт має вже мати свою аптеку, в яку він ходить, співробітникам, яким він довіряє, і навіть от чисто візуально. Якщо в тій аптеці літом прохолодно, а зимою тепло, якщо там чисто, акуратно, то відповідно і вам спеціаліст при відпуску ліків розказує, як їх вживати, як зберігати. І дає інструкцію до застосування, навіть якщо він дає вам один блістер з упаковки. Це теж має велике значення. Прошу це враховувати, коли все ж таки важливо, вибираєте аптеку, які придбаваєте. Важливо знайти такого лікаря, якому ми довіряємо. Ну, це комплекс. І слухати в першу чергу його поради і цих порад дотримуватися. Будьте здорові, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.